Кіровоградщина вчиться жити в умовах аварійних відключень світла та водопостачання. Кропивничани привітали захисників з Днем Збройних сил України, а віряни вперше святкували День Святого Миколая за григоріанським календарем. Вітаю! Далі у підсумковому випуску новин розкажемо про головні події тижня. Без світла, води і тепла. Цього тижня жителі Кіровоградщини по черзі залишились без базових зручностей. Спочатку через аварію за межами Кропивницького в місті зникла вода. Жителі окремих мікрорайонів залишились без водопостачання на кілька діб. Але не встигли комунальники відновити водогін, як без електропостачання залишилася більша частина міста. Через аварію знеживленими стали і котельні, тож кропивничани взимку на кілька годин залишились і без тепла. Нагадаю, цього тижня Росія вчергове спробувала зруйнувати критичну інфраструктуру України. Внаслідок цього були пошкоджені кілька об'єктів енергетики, тож нині в області, як і по всій країні, діють аварійні відключення світла. Але українці готові витримати будь-які незручності, аби не жити в руському мірі. Крім атак ворога, Кіровоградщину цього тижня випробовувала на міцність і природа. Мокрий сніг та вітер створили справжню ковзанку на дорогах області. Попри ожеледицю, весь комунальний транспорт Кропивницького працював на маршрутах. Комунальники розчищали центральні дороги та двори у спальних мікрорайонах, а майже 300 двірників посипали тротуари. Натомість на автошляхах області чергували рятувальники. Вони надавали допомогу та витягали з кюветів авто. Всю ніч у нас два тролейбуси були задіяні для того, щоб руйнувати кірку льоду, яка утворюється на контактному проводі. І вони, по суті, чистили цей лід. Вчора ще з 18-ї години техніка вийшла на розчистку вулиць, посипку вулиць. Працювало в ніч 5 одиниць техніки, це в першу чергу піскорозкидачі, навантажувачі. Було використано близько 300 тонн посипкового матеріалу, це 270 тонн відсіву і 30 тонн солі. Нашими підрозділами було здійснено 15 виїздів. Було вилучено 9 вантажних автомобілів, 1 автобус і 5 легкових автомобілів. У транспортних засобах загалом перебувало 53 особи. Також наші бобринецькі рятувальники надали допомогу родині з немовлям, яка прямувала з міста Києва до міста Миколаїв і у яких зламався автомобіль. Рятувальники доправили родину з дитинкою до пункту незламності, який знаходиться на базі нашого бобринецького підрозділу. Цього тижня в Ленінському суді у Кропивницькому мали обрати запобіжний захід колишньому керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Іоасафу. Однак двічі засідання переносили. Нагадаємо, після обшуків єпархії Іоасаф подав рапорт про погіршення здоров'я та був звільнений від керування єпархією. А вже 2 грудня правоохоронці оголосили йому про підозру за 161 статтею Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за порушення рівноправності громадян залежно від їх національної належності та релігійних переконань. За версією правоохоронців, єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні. Давайте призначимо розгляд того питання на завтра, на 9 грудня о 14 годині. Все? Зрозуміло. Прокурор, сторона захисту. 9 грудня по обіді суд обрав Іоасафу запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту строком до 30 січня. А поки російські агенти ховаються за церковними рясами, справжні віряни ризикують життям, аби врятувати від ворога священне писання. Євангеліє у срібному окладі з позолотою і решту цінних експонатів Ізюмського краєзнавчого музею вдалося врятувати працівникам. Євангеліє 1707 року виконане у стилі українського бароко до фондових сховищ у перші дні повномасштабного вторгнення Росії сховала Діна Листопад, яка нині переїхала до Кропивницького та працює в обласному краєзнавчому музеї. Рятувати українську культурну спадщину жінка вважає обов'язком кожного музейника, а справжніми героями вважає своїх колег з Харківщини, які продовжили працювати в окупації та після руйнувань музею Сібільова.
співробітники музею власноруч, руками у відрах виносили цю воду, виносили цю штукатурку, як вони мені казали. Це було дуже важко. І вони збилися з рахунку на 67-му ведрі. Візити мародерів до музею. І завдяки тому, що частина предметів найбільш цінна, вона вже була схована, вони не вкрали найбільш такі цікаві артефакти музейні, але вкрали, на жаль, крісло директора. Такі героїчні історії простих українців зі звільнених громад ми дізнаємося завдяки нашим захисникам. Цього тижня в Україні відзначали День Збройних Сил. І хоча зараз у нас кожен день – це День української армії, 6 грудня кропивничани вирішили привітати військових. Це робили як керівники міста та області, так і пересічні містяни. Проте як пройшло свято у Кропивницькому – дивіться далі. У Кропивницькому День Збройних Сил України відзначили символічно. Керівництво області разом з військовими провели спецпогашення марки під назвою «Зброя перемоги», яку «Укрпошта» випустила з нагоди свята. Аркуш складається з 6 марок, на яких зображена зброя, яку використовує ЗСУ. Зокрема, «Байрактар», «Хаймарс», «Стугна», «Вільха», «Нептун» і «Джавелін». Вартість одного аркуша – 90 гривень. Випуск є благодійним, частину вторгованих коштів передадуть на потреби армії. Спецпогашення відбулось в одній з частин Нацгвардії. Бажаю нам щонайшвидшої перемоги, бажаю нам сили духу і твердості характеру і мужності. І щиро-щиро вітаю вас в день професійного свята Дня Збройних Сил України. День української армії відзначила і громадськість. У Гончаренко-центрі організували відеофлешмоб, під час якого жителі міста привітали близьких, які зараз захищають Україну. Я дуже пишаюсь тобою, пишаюсь твоєю мужністю, хоробрістю, стійкістю. Ти моя гордість. Дякую тобі, мій любий, що ти захищаєш нашу країну. Я дуже тебе кохаю. Крім того, освітньо-культурний простір передав родичам подарунки для військових. Наша сім'я з Херсонської області. З міста Каховки. Чоловік пішов служити у Збройні Сили України в 20-му році за контрактом. Коли почалася війна, його вже не було вдома. І ми з сином виїжджали з окупації у травні місяці. Дуже сумуємо, дуже чекаємо. Завжди чекаю, коли дзвінок від нього. А в рамках благодійної складової мережа Гончаренко-центрів України розпочала збір коштів на антидронову рушницю та рації. Підтримати захисників можна за реквізитами на екрані. Олексій Меркулов, Марія Матюнькіна, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN. Одні з героїв цієї війни – військові з Азову. Весь світ бачив їх відважний подвиг у нерівній боротьбі з ворогом у Маріуполі. Цього тижня в обласному музеї мистецтв відкрили пересувну виставку «Моє серце – сталь, моя кров – Азов», присвячену азовцям. До експозиції увійшли фотографії та особисті речі загиблих захисників Маріуполя з різних регіонів України. 5 зі 178 військових, яким присвячена виставка з Кіровоградської області. Роботи бачила Марія Матюнькіна. «Моє серце – сталь, моя кров – Азов». Фотовиставка під такою назвою відкрилася в музеї мистецтв. Крім світлин, в експозиції є й речі загиблих захисників. Відкриття заходу відбувається під живе виконання пісні про Азов. «Моє серце – сталь, моя кров – Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов». Ініціаторки заходу – матері полеглих бійців Азову. «Кожен при організації цієї виставки по частинці збирав інформацію серед рідних полеглих. Фото дають рідні тільки тих полеглих бійців, які, скажімо так, і морально готові на це, і мають підтвердження, що дійсно факт загибелі відбувся». Син жінки мав позивний «Арс». Служив у Азові з 2020 року. 22-річний хлопець загинув у ході бойового завдання через мінометний обстріл. «З прокуратури повідомили про те, що, ймовірно, тіло нашого сина було евакуйовано під час обміну тілами. Ми поїхали на опізнання, опізнали і поховали Сашу 5 серпня на Алеї Слави в місті Черкаси». Знайти тіло сина щастя, говорить Оксана Коцуконь. Другій співорганізаторці Ганні Дерев'янко свого сина поховати так і не вдалося.
У мене був єдиний син, якого я, на жаль, ще не поховала. Я чекаю на тіло сина. Чекаю з 3 квітня. Я з першого дня кажу, що герої, на жаль, вмирають. І вмирають вони в ту мить, коли про них забувають. То вже остаточна смерть. Зараз Ганна чекає на повернення з полону побратима сина. Він є сиротою. Я є його контактною особою. Він є для мене таким же сином, як і мій син. Вони всі для мене діти. З початку війни це перший масштабний проєкт у музеї. Його організували у кімнаті, де раніше виставлялися ікони. Зараз тут представлено 178 фотографій захисників та захисниць. Побачити експозицію кропивничани можуть протягом 3 місяців. Після цього виставка мандруватиме Україною. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Ще одні герої сьогодення – волонтери. Вони, як і військові, щодня роблять неможливе, щоб наблизити перемогу України у війні, яку розв'язала Росія. Цьогоріч ми переконалися, що волонтери можуть буквально дістати зірку з неба, як це зробив один з фондів, придбавши супутник. Щоб підтримувати запал українців продовжувати жертвувати кошти на армію, волонтери нерідко влаштовують неординарні благодійні події. Одна з них нещодавно пройшла в Олександрії. Журналістка CBN та активна волонтерка Євгенія Ніколаєва організувала жіноче авторалі, щоб зібрати кошти на медичне обладнання для військових медиків. Більше про захід дивіться у сюжеті Анастасії Гугленко. Ось так у супроводі поліції з прапорами та бойовим настроєм стартував жіночий автопробіг в Олександрії. Організатори акції – депутатка обласної ради Євгенія Ніколаєва та Олександрійський гендерний центр. Мета автопробігу – благодійна. Цим заходом ми хочемо перш за все подякувати нашим воїнам, нашим мужнім чоловікам. А по-друге, підтримати тих дівчат, які зараз мають зброю в руках, які рятують життя на передовій. Ідею запозичили в громадської організації з Івано-Франківська, де таку акцію проводять вже не перший рік. Сьогодні ми стартуємо разом із Івано-Франківськом. Там дівчата з громадської організації «Дружина воїна», починаючи з 2014 року, щорічно проводять до Дня Збройних Сил України жіночий автопробіг на підтримку своїх чоловіків, братів, батьків, ну тобто всіх, хто зараз служить в Збройних Силах України. Дівчата дуже хотіли б, щоб це була всеукраїнська акція, тому ми їх підтримуємо в цьому прагненні. Для участі в акції учасниці реєструвалися заздалегідь і робили благодійний внесок. На автівках дівчат майоріли українські прапори, а свої побажання захисникам автоледі залишили на прапорі Олександрії, який поїде у прифронтову зону разом з подарунком, що придбають за зібрані кошти. В заході зареєструвалися 27 учасників, але я хочу відзначити, що матеріально донатили і прості олександрійці, і навіть 2 учасниці, які дуже хотіли взяти участь в автопробізі, але обставини склалися так, що вони не приїхали, але вони кошти внесок перерахували. Раніше цей захід тут мав дещо інший формат. Я його організовувала і присвячувався він більш гендерної тематики, був святковий напередодні Міжнародного жіночого дня. Зараз це вже захід кардинально інший, але він солідарний серед жінок. Серед учасниць автопробігу – матері, жінки та сестри, які чекають або вже втратили своїх близьких на війні. Всі вони прийшли, щоб підтримати героїв, які захищають нас на передовій. На подяку синові, всім військовим. Чоловік – теж військовий, Нацгвардія України, син ЗСУ. Я хочу підтримати всіх військових. Я благодарна кожному парню, не тільки своєму сину, який для мене герой. Це гордість, що ми можемо вот так вот поблагодарити наших парней, которые сейчас на передовой, да, вот мы делали взнос определенный, чтобы их поддержать. Під час акції організатори зібрали 13 300 гривень. За ці кошти разом з волонтерами придбають 2 кісткових катетери. За ці гроші ми купимо цей катетер косний, і він буде переданий медикині, яка сама Олександрійка, і зараз рятує наших військових на лінії зіткнення. Але до Херсону повезуть не 2, а 3 катетери. Третій вирішив придбати за власні кошти керівник благодійної організації «Шлях до життя» Анатолій Тримбач. Волонтер самостійно доправить цінний вантаж до місця призначення. Я долучився до цієї акції, узнав випадково від Євгенія Ніколаєва, організатора цієї акції. Наша організація «Шлях до життя» закупить 1 кістковий катетер і надасть машину, і разом поїдемо, відвеземо це все в місто, в Херсон.
завершився захід на військовому кладовищі, де автоледі поклали квіти до могил загиблих захисників, вшанували героїв хвилиною мовчання та довгим сигналом автівок. Анастасія Гугленко, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN. Війна – найбільша трагедія в історії сучасної України. Водночас вона пришвидшила процес нашої відмови від усього насадженого російським імперіалізмом та радянщиною. Як, наприклад, традиція відзначати релігійні дати за старим юліанським календарем. Тож, цього року все більше українців збирається святкувати Різдво за григоріанським літочисленням 25 грудня. Але є й ті, хто почав справляти інші свята за цим календарем. Анна Гончаренко поспілкувалася з містянами, які відзначили День Святого Миколая 6 грудня. По одному пакунку з адвент-календаря першокласник Тихон Смоліков відкриває спочатку грудня. Сьогодні розпаковує черговий конверт від Святого Миколая. Отримав фігурку месника. Перед уроками з друзями обговорюють подарунки. Це мені Миколай сьогодні 6-го. Я розкрив подарунок, а там спайдермен отакий з пушкою. Сьогодні 6 грудня, День Збройних Сил України і Свято Миколая за григоріанським календарем. 6-го, а не 19-го грудня Святий Миколай завітав і в клас до Тихона. Теж подарував усім першокласникам адвент-календар. Хлопець каже, з цього календаря усі цукерки можна їсти одразу. Наприклад, сьогодні 6-те. Я відкрив, візьму, наприклад, 24-те відкрив. І магія зникне. А якщо тут відкрити 24-те, а сьогодні 6-те, магія не зникне. Чому? А чому? Бо... Хто його подарував? Бо це просто куплена річ, а то справжні речі від Миколая. В школі приніс подарунки не справжній Миколай. То був чоловік, який вмикав нам музику на руханку. Відзначати різдвяні свята за григоріанським календарем сім'я Смолікових почала цьогоріч, розповідає Наталія. Зміни у родині всі сприйняли позитивно. Зараз такі часи, часи змін, і я вважаю, що треба максимально викорінювати все, що нас зв'язує з Росією, з Радянським Союзом, з їх традиціями, з усім цим руським міром. Тому, коли як не зараз, ми вирішили, що треба якомога швидше робити кроки вперед і долучатися до всієї світової спільноти. Ну, а малий навпаки навіть більше радіє, тому що Святий Миколай приходить тепер набагато раніше. Григоріанський календар був запроваджений ще у 16 столітті. За ним жили в Україні до 1839 року, розповідає історик Кирило Панченко. Втім, у рамках реформ Російської імперії було впроваджено літочислення за юліанським календарем. До Григоріанського повернулися по завершенню Першої світової війни. У церковному служінні зміни не відбулися. І православна ортодоксальна церква, вона продовжує використовувати у своєму літочисленні саме ось цей неточний юліанський календар. З точки зору науки, юліанський календар, він є неточним, він є відсталим і він є таким, що себе вичерпав. У повсякденному житті ми користуємося григоріанським календарем, який став для нас не лише релігійним, він став для більшої частини суспільства світським в першу чергу. І тому логічно, якщо ми в світському житті використовуємо саме ось григоріанський календар, то, мабуть, на мою думку, відзначати свята було б уже логічно за григоріанським календарем. Священий синод натомість ще не впроваджував календарної реформи, каже владика Марк. Нині вивчають думку вірян. Цьогоріч кожна громада сама вирішує, коли відзначати Різдво та інші церковні свята. Втім, єпископ переконаний, найближчим часом Православна Церква України повернеться до григоріанського календаря, аби відзначати свята разом з європейським та американським християнським світом. Ми маємо пояснити людям, що ніякого Різдва 7 січня не існує. Різдво всі святкують 25 грудня. Просто те 25 грудня по одному з календарів випадає на 7 січня. Але я би хотів сказати, щоб ті, хто перейдуть на новий календар, чи ті, хто лишиться на старому календарі, щоб між ними панувала взаємоповага, любов, і ніхто не вивищувався, не говорив, що хтось правильно, хтось неправильно робить, а ми зберегли єдність.
А ще, зазначає, найкращий спосіб відсвяткувати зимові свята – це можливість зробити якомога більше добрих справ. Тим часом Тихон Смоліков готується відзначати Різдво 25 грудня. Планує прикрашати ялинку разом з рідними та святкувати за столом, застеленим красивою скатертиною. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими були основні події тижня, що минає, очима журналістів CBN. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Я бажаю вам спокійного та світлого вечора. До зустрічі!